Ми на критих тенісних кортах парку національного відродження в Тернополі. В ці хвилини тут триває всеукраїнський турнір з тенісу «Осінній Тернопіль». За моєю спиною змагаються тернополянин Артем Розвадовський та Ярослав Садовий з Хмельницька. Артем Розвадовський – один з семи учасників з Тернополя. Хлопець розповів про тактику гри. Розводити суперника, подачу сильно подавати, мало помилятися. Суперник не є легкий, треба буде постаратися, щоб перемогти. Батько хмельничанина Ярослава Садового Василь приїхав разом з сином на турнір. Мені дуже подобається теніс. І ще коли Ярослава не було на цьому світі, я вже знав, що він буде грати теніс. Теніс – складна гра, вона фізично складна і емоційно складна. Кожного разу все змінюється буквально від розіграшу до гори, розіграшу від гейму до гейму. Тому наразі в нього перший сет, перші гейми, я думаю, що він справиться. Саме головне, що він працює над собою. Артем Розвадовський переміг в обох сетах з рахунком 6-3, 6-0. За правилами великого тенісу гра складається із двох сетів, у кожному 6 розіграшів. Виграє той, хто першим набрав 40 очок, якщо його суперник пропустить 3 м'ячі. Рахунок визначають за кількістю виграних розіграшів. За словами організатора змагань Остапа Гевка, такий турнір в Тернополі відбувається вперше і триватиме до 1 листопада. Дуже приємно, що це дуже висока перша категорія. Заявилося понад 70 учасників з 19 міст України. Вже пішла боротьба на вибування, це олімпійська система. Програв, вибув, виграв, пішов далі. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.